Щороку весною дерева японської вишні радують око мукачівців та гостей міста. Основний пік цвітіння сакури в цьому році прогнозують саме на Великодні свята – з 20 по 30 квітня. Враження від насаджень виключно позитивні. Я сама з Києва, і в Києві в нас немає сакур. І тим більше такого різноманіття квітучих дерев і магнолію. У нас лише в ботанічному саду їх можна зустріти. І тому так, Мукачево просто чарівне. Чарівне місто і завдяки вашим деревам в тому числі. Мукачево, Ужгород – це самі центри, будемо говорити, розпространення сакури. Хоча тепер вже є і в інших містах, і в Києві вони вже розсаджують. Але раніше тільки у нас були. Тільки в Мукачеві і в Ужгороді. Так що, дуже подобається. Подобається, звичайно. Правда, ще не знаємо точно, де які сакури. Подобається. Все красиво. Хочеться жити. От зараз по дорозі на роботу. Зупинився подивитися на рибалку, полюбуватися. Все важкий для нас час, хоч трошки для душі. Наразі у місті нараховується майже 7 тисяч дерев сакур. Це найбільша кількість дерев серед міст Закарпаття. Тому у 2019 році туризмознавці визначили Мукачево містом закарпатської сакури. Саме в Мукачеві знаходиться найдовша в області алея сакур протяжністю майже 1,5 кілометри та найстаріша сакура в області, висаджена ще в 1926 році. А в центрі міста росте відома всім шалена сакура, цвітіння якої можна спостерігати кілька разів протягом року, навіть зимою. Помилуватися білорожевим цвітом люди приїжджають з усіх куточків України та навіть з-за кордону. Проте для того, щоб дістатись до японської вишні, вони долають нелегкий шлях. 7 тисяч дерев та 28 тисяч ям на дорозі – результат багаторічної роботи мера Мукачева, який категорично проти капітального ремонту автошляхів. Напевно, освіта, здобута мером, підказує йому, що набагато ефективніше робити ямкові ремонти кілька разів на рік, ніж капітально відремонтувати їх раз і надовго забути про ями та вибоїни. На його думку, вічний ремонт – це додаткові робочі місця та податки, що гарантовано сплатять до місцевого бюджету. А водії ж змушені терпіти незручності та постійно ремонтувати свій транспорт. Робити місто гарним та привабливим для туристів потрібно. Проте першочерговим завданням місцевої влади є питання якісних та безпечних доріг. Адже ями та вибоїни на фоні сакур виглядають вкрай непрезентабельно. Хоча це перше, що бачать люди, приїжджаючи до міста.